По допомогу звертаються різні підрозділи із запитами зібрати на ремонт машин, на дрони, на мотори для човнів, приціли, розповідає миколаївська волонтерка Олена із псевдощаслива. Зараз до нас звернулася бригада коршунів, це наші миколаївські ППО. В них 3 автівки знаходяться в ремонті. І нам рахунки виставили, це разом 327 тисяч гривень. От зараз нам дуже потрібно це перекрити, щоб хлопці почали працювати і захищати наше небо. Ці кошти і за роботу, і за запчастини, які будуть їм ставити нові, тому що одна з цих автівок була розстріляна під час того, як вони збивали шахеди. Тут все дуже просто. Тут 2 причини. Перша причина, яка, на жаль, має місце бути, це тяжкі условия праці. Тобто автомобіль військовий – це як розхідний матеріал. Тобто сьогодні він є, завтра його просто може не бути. От, тому це дуже-дуже велика проблема. По-друге, що саме є головне, в принципі, це наша спільна перемога. І ми разом з вами працюємо для одної мети – для нашої спільної, скорішої перемоги. До збору долучились власники миколаївських кав'ярень. Юлія розповідає, допомагають цивільним і військовим від початку повномасштабної війни. Цього разу тут планують зібрати 10 тисяч гривень та додати донати клієнтів на ремонт машин підрозділу протиповітряної оборони. Ми хочемо розіграти 24 дуже смачних макарона. Це буде 2 боксики, буде 2 переможця. Буде 100 номерочків. Кожен номерочок коштує 100 гривень. І потім вже, коли ми зберемо всю нашу необхідну суму, всі 100 номерочків, ми з допомогою рандомайзера, котрий є таким гарантом того, що все буде чесно, в прямому ефірі обираємо 2 переможців. Вилучені кошти ми прямо в прямому ефірі також переведемо Олені. Юлія розповідає, з допомогою таких акцій охочі долучаються до донатів і клієнти закладів, і підписники у соцмережах. Так, вони мають надію на те, що вони щось виграють. Вони дуже люблять там золоденькі, всі ж люблять. І воно трошки так мотивує донатити, бо ти бачиш, що багато людей приймає участь. Воно просто прозоро іде. Ти бачиш, що список поповнюється, значить люди цьому довіряють і люди більше приймають завдяки цьому участь. Суму, яку раніше вдавалось зібрати протягом тижня, нині збирають до місяця. Інтенсивність зборів знизилась, говорить Олена Щаслива. Як мені пояснюють люди, вони заморилися. Мені важко це коментувати, тому що хлопці віддають своє життя. Як ми можемо заморюватися зараз? Це взагалі неприродно. Тобто хтось віддає все, приносить жертву своє життя, своїх дітей, свої сім'ї, а хтось просто заморився. Дивно. Але треба прокидатися і робити щось для того, щоб перемогти, бо це наша спільна біда, яка прийшла в наш день. І нам треба всім захищатися. Волонтерам вже вдалося зібрати 58 тисяч гривень та внести їх за ремонт однієї з машин для підрозділу коршунів, розповіла Олена Щаслива. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.